16 листопада в 1924 році в Харкові вийшла перша передача українського радіо. І хоч з цього часу пройшов не один десяток років, вже 23-й рік поспіль Незалежна Україна відзначила на офіційному рівні День працівника радіо, телебачення та зв'язку. І традиційно розпочнемо зі спортивних новин. Визначилися всі 32 учасники фінального турніру Чемпіонату світу 2018 року, які відбудуться з 14 червня до 15 16 листопада в 1924 році в Харкові вийшла перша передача українського радіо. І хоч з цього часу пройшов не один десяток років, вже 23-й рік поспіль Незалежна Україна відзначила на офіційному рівні День працівника радіо, телебачення та зв'язку. І традиційно розпочнемо зі спортивних новин. Визначилися всі 32 учасники фінального турніру Чемпіонату світу 2018 року, які відбудуться з 14 червня до 15 липня у Росії. Останню путівку отримала збірна Перу, яка обіграла команду Нової Зеландії з рахунком 2-0. Ведучий радіостанції «Версія FM» Олександр Парамонов працює на хвилі близько півроку. До цього свої сили пробував на телебаченні. Однак, як сам розповідає, до душі йому робота на радіо. Трішечки відрізняється специфіка в цьому плані. Просто єдине, що будь-який ведучий потребує зворотнього зв'язку, і на телебаченні якось легше це відчувається, зворотній зв'язок з глядачем, а от на радіо ти мусиш себе якось уявляти, що тебе в цей момент хтось слухає в машині чи вдома. Важливу роль телерадіозв'язку в сьогоднішньому суспільному житті відзначають і закарпатці. Саме вони є тією публікою, заради якої працівники медіамовлення кожного дня намагаються задовольнити інформацію різного характеру. Роль телебачення, зрозуміло, що важлива, хоча інтернет все більше і більше наступає на п'яте. І тут хотілося б що? Щоб ті новини, які є на телебаченні, щоб вони були максимально об'єктивні, тому що все-таки має бути певна просвітницька роль, а не тільки там пропагандистська. І люди тоді будуть вже краще орієнтуватися в ситуації, якщо їм різні точки зору будуть надавати. І розважальна функція. Ну, зрозуміло, що люди після роботи хочуть відпочити. І те, що тепер конкуренція з інтернетом, це може й добре, тому що спонукає й одних, і інших, який якісніший продукт готувати. На сьогоднішній день в нашій державі без засобів масової інформації, які є на сьогоднішній день, питання, звісно, по адекватності, по їхній правдивості, але так чи інакше.